Ну що ж, друзі, вже три країни втратили таку можливість, що громадяни, які їдуть з тих країн до Польщі, по приїзду в Польщу можуть здати тести на антигени або ж ПЦР-тести і звільнитися від самоізоляції. Тепер ці країни дістають лише 10-денну самоізоляцію. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я детально вам розповім, що міністр охорони здоров'я Польщі пояснив на сьогоднішній конференції і які країни втратили таку можливість. Тому далі дивимося відео. Сьогодні, друзі, відбулася конференція міністра охорони здоров'я Польщі Адама Недільського. І як він повідомив, що в Польщі тривають послаблення. Ну і для тих, друзі, хто чекав від мене таку новину, що торгові центри, тобто галерії хандльові, від сьогоднішнього дня, а саме від 4 травня, вже повністю відкриті. Тому ви без проблем зможете вже поїхати на закупи до торгових центрів. Також на сьогоднішній прес-конференції міністр охорони здоров'я повідомив, що в Польщі з'явилася мутація коронавірусу, і вона тепер називається індійська мутація. І у зв'язку із цим три країни, а саме Бразилія, Індія і Південна Республіка Африки, отримали таку заборону, що по приїзду громадяни цих трьох країн до Польщі можуть лише відбувати самоізоляцію і не мають такої можливості здачі тесту і отримання негативного результату і звільнитися від самоізоляції. І це ще не все. Тому що все починається з декількох країн. Це може стосуватися і інших країн, в яких захворюваних на коронавірус буде досить багато для того, щоб влада Польщі могла змінити своє рішення, і навіть по приїзду, наприклад, з України можна буде відбувати лише 10-денну самоізоляцію в Польщі. Тому, друзі, якщо будуть такі зміни, я вас одразу буду повідомляти, тому що міністр охорони здоров'я повідомив, якщо ситуація в інших країнах буде змінюватися, то вони і для цих країн також будуть міняти правила проходження самоізоляції в Польщі. Ну і звільнення, звичайно ж, від самоізоляції. Я вам, друзі, залишу, звичайно, посилання на сьогоднішню конференцію. Також, щоб не пропустити наступні такі подібні зміни, які, можливо, стосуватимуться України, обов'язково підпишіться на цей канал. Також ви можете поділитися цією новиною із іншими вашими друзями та знайомими, поділившись цією інформацією в соціальних мережах. Ну і, звичайно, якщо вам сподобалася ця інформація або ж була корисною, ви можете підтримати це відео лайком, за що я буду вдячний. Ну і побачимось, друзі, до наступного відео.